Порошенко. Висловити або довіру, або недовіру тій людині, яка хоче її очолювати, район, чи область, чи ваше місто. І тільки після цього таких людей, яких ви будете вважати достойними, подавати їх для того, щоб президент їх затверджував. Чому сьогодні весь бюджет розподіляється в Києві? У мене дуже легкі насправді відповіді. Не тому, що там знають, що потрібно Херсонській, Луганській.